Мінус 5 напрямків одразу. Авіакомпанія Wizz Air значно змінила програму рейсів з міст України, у тому числі з Одеси. Так, у листопаді вилетіти з одеського аеропорту до Берліна, Вроцлава, Гданська, Катовіце, Братислава буде неможливо до початку грудня. Потім їх обіцяють поновити. Пасажирам цих рейсів пропонують компенсацію чи перебронювати дату виліту. У самій компанії причину змін не коментують, проте, ймовірно, вони продиктовані продовженням карантину в Європі та складною епідситуацією в Україні.